хочу сказати два коментарі. Перше стосовно посередництва «Нафтогазу» і друге стосовно ренти. По посередництву «Нафтогазу», шановні українці, сьогодні оприлюднена постанова Кабінету міністрів за номером 795, вона від 30 вересня, яка назавжди закріплює нам монополію «Нафтогазу» по поставках газу населенню. Що відбулося сьогодні? Сьогодні офіційно цією постановою Кабінет міністрів сказав, що всі незалежні постачальники газу в Україні, всі постачальники газу, які би могли стати постачальниками газу також і для населення, повинні створювати страховий резерв газу в обсязі одномісячної поставки газу, окрім постачальника зі спеціальними обов'язками, яким визнаний «Нафтогаз України» і «Облгази». Фактично, сьогодні запроваджена абсолютно дискримінаційна норма по відношенню до усіх незалежних постачальників газу в цій державі, на яких ми з вами розраховували, що вони зараз прийдуть і створять конкуренцію «Нафтогазу». Але сьогодні ця постанова вийшла, прочитайте 12-й пункт, написано, поширюється на всіх, окрім у цього спеціального постачальника, яким є «Нафтогаз». Виявляється, що робиться. Я не можу зрозуміти, що відбувається. Шановний уряде, ми до вас звертались як депутати. І зараз я хочу офіційно сказати всім українцям, що сьогодні заблокована норма стосовно ринку природного газу в Україні. Тому що постачальників, незалежних постачальників газу зобов'язують створювати цей страховий резерв, який їм фінансово не посильний. А на «Нафтогаз» цей резерв не покладається. Це перше, стосовно посередництва. Друге, стосовно ренти. Ми сьогодні дуже багато говорили, що таке рента. Шановні друзі, класичне розуміння ренти – це орендна плата за право користування землею або надрами. Сьогодні жінка до мене в Білій Церкві підійшла і сказала, Альона, а надра належать народу України? А чому ми, каже, платимо орендну плату за те, чим ми користуємося? І я би хотіла, щоб сьогодні ми всі, користуючись цією інформаційною платформою, коли дивляться дуже багато людей, все ж таки сказали, а для чого ми платимо ренту? Для чого цю орендну плату, маючи володіння на ці надра? Сьогодні в світі ця податкова політика, вона є складовою енергетичної політики. В світі розуміється, що енергетична політика враховує три аспекти. Перше – це енергетична доступність, про яку ми сказали. Ми зменшуємо ренту для того, щоб забезпечити енергетичну доступність. Друге – про те, що шановні колеги сказали. Вони сказали для того, щоб мати можливість, зменшуючи ренту, ми також маємо забезпечити так звану енергетичну безпеку. Тобто дозволити підприємствам працювати ефективно і інвестувати. Але є третя складова. Ніхто не говорить сьогодні, друзі, але весь світ до цього звертає уваги. Екологічна сталість. Справа в тому, що весь світ прогнозує до 2050 року надмірну концентрацію викидів парникових газів, які створюються за рахунок того, що ми спалюємо викопні джерела енергії. Коли ми їх спалюємо, виробляється вуглекислий газ. І весь світ сьогодні намагається зменшити ці викиди. І тому, маючи можливість надходження від ренти до державного бюджету, скажімо зараз, України коштів, ми би стратегічно повинні би були думати про те, як зменшити нам споживання викупних джерел енергії, тому що весь світ прогнозує збільшення енергетичного споживання до 50-го року. І якщо ми не будемо зменшувати споживання викупних джерел енергії, то весь світ розуміє, що може бути так зване глобальне потепління. І в грудні цього року буде збиратись країни Організації Об'єднаних Націй. І, зокрема, Європейське співтовариство сказало для себе орієнтир, що ми до 2050 року, Європа сказала, будемо зменшувати споживання викупних джерел енергії, мусимо зменшити викиди парникових газів на 60% порівняно з рівнем 2010 року. А для цього ми мусимо готуватися. І сьогодні лідерами в цьому є Швейцарія і Швеція. Всі інші країни набагато гірше йдуть по цьому показнику. Але, друзі, ми взагалі про це не кажемо. Що нам не тільки треба
збільшувати виробництво газу з наших надр. Ми мусимо сьогодні переорієнтуватися і розуміти, що ми не можемо сьогодні відставати від цього світу в розумінні екологічної сталості. Тому що це для наших дітей, їм тут жити. Ми не можемо дозволити собі того потепління, яке буде катастрофічним для всього світу. Тому, шановні друзі, давайте будемо дивитись на енергетичну політику нашої держави, як весь світ. От з цієї позиції трьох аспектів – енергетична безпека, енергетична доступність і екологічна сталість. Пожалуйста.